Так, протягом літа у Києві плануються три благодійні open-air концерти класичної музики. Сьогодні обов'язково про це поговоримо. Тому що в нас на гостинах авторка ідеї Марія Нітковська. Марія, доброго вам ранку, дуже приємно сьогодні бачити. Ну, знаємо, що концерти вже проходили, є досвід цих минулих концертів. Але розкажіть нам, будь ласка, як пройшла ідея цього фестивалю і чому саме класична музика? Ну, перш за все, ідея проведення класичних концертів на відкритому повітрі, вона не нова. І я думаю, що усі найцікавіші, найбільші міста та столиці, вони дуже багато років поспіль вже проводять ці фестивалі, вже мають навіть фестивалі, проводячи концерти. І це така можливість долучити дуже багато людей, велику масу людей, в незалежності від віку, від статі, від можливостей статусних і від національності, релігії, тому що їх всіх єднає класична музика, і ми даємо можливість вийти за межі філармонії та консерваторії і поєднати всю цю красу просто неба з повним вільним доступом до неї усіх людей, всіх бажаючих. Ну, у вас же є досвід проводження подібних концертів. Mm-hmm. Тобто, що було минулого року, скажіть, наприклад, скільки людей було на концертах? Як почався цей проєкт, як було стартувати взагалі? Ну, звичайно, перш за все хотіла розказати, чому саме класична музика, що я не договорила, тому що ми вважаємо, і історія показує, що саме класична музика показує рівень культури у суспільстві, перш за все. І цей рівень підвищує з тим, як вона звучить, де вона звучить, якомога більше людей, коли долучаються до неї, до цього, звичайно, до цієї краси. І це таке, ну, можна сказати, обличчя суспільства, коли ми бачимо, як долучаються люди до цього звучання і до концертів і у закритих, вже класичних стандартних домівках цієї музики, там у філармонії та консерваторії, і просто неба. І за останні декілька років ми вже бачимо досить багато цікавих концертів, які проходять навіть на Софіївській площі. І тому це хороший знак того, що люди вже готові. І вони готові, перш за все, до сприйняття класичної музики, не як чогось дуже нудного для людей, таких старших вже, які вже її цінують, знають і які мають час її слухати. А вже зараз дуже багато молоді приєднується до нашого руху. І дуже багато дітей, сімей з дітьми. І це, в принципі, і так само підкріпило там і мою, і мрію, наших однодумців, які вже ризикнули минулого року, зібралися і почали втілювати всі свої мрії у життя. Звичайно, це так красиво і пафосно звучить, але за цим стоїть багато роботи, яку ми проробили вже, багато роботи, яку ми зараз продовжуємо робити, і в створенні команди, і в створенні програми, тому що потрібно було долучити, ми хотіли і хочемо долучити до наших концертів дуже цікавих українських, звичайно, не тільки українських, але перш за все українських композиторів та виконавців. І ми шукаємо і молодих українських виконавців, але й долучаємо, щоб такими хедлайнерами були вже такі зірки наші. І таким самим чином ми плануємо зробити таке поєднання, команду велику перш за все, із тих, хто любить, цінує і організує, і з тих, кого ми промотуємо, музикантів, які перш за все є невід'ємною частиною того нашого руху, я б сказала навіть, який ми собі затіяли.
І минулого року ми провели 5 концертів, ми зібрали трошки більше 10 тисяч наших глядачів. Це ми зібрали без реклами, без підтримки там ніде, крім своїми силами Фейсбуку. Ми про це не розказували, і це були наші друзі, гості наших друзів і просто люди, які проходили повз концерти. І ми змогли за ці 5 концертів зібрати 10 тисяч людей. Ми проводили, і цього року так само плануємо проводити концерти на двох, як я вважаю, найкрасивіших та таких найдинамічніших майданчиках у центрі міста. Це парк Шевченка. І майданчик, дуже красивий майданчик біля музею історії України, Національного музею історії України, де просто небо можна зібрати тисячі людей, і там просто це як продовження тієї краси, яку нам дарує природа. І таким чином, я думаю, що минулого року один з концертів, де нам вдалося зібрати більш ніж 90 чоловік на одній сцені, у нас був дуже крутий концерт, і це говорить про те, що ми не готові були до такого фінансово, тому що це був перший рік, але, знаєте, як говорять, Бог нас почув, якщо ти дійсно мрієш, то воно приходить. І ми настільки хотіли це і планували, що, можливо, цього року ми зможемо це, в принципі, вже осилити. І працюючи з МЗС, ми, перш за все, також до них прийшли, щоб ми знали одне про одного, і вони змогли, можливо, організаційно якось нам допомогти. І вони погодилися, і це дуже була така чудова штука для нас. Вони дуже багато допомагали, українська дипломатія. І вони так само порекомендували нас, коли німецький молодіжний симфонічний оркестр приїжджав, і в них була можливість завітати до Києва, вони їхали зі Львову. І ми швидко так організувалися і змогли повністю долучити там партнерів і провести цей концерт. І якщо ви пам'ятаєте того часу, то ті дні був дуже сильний дощ, і навіть там біля Гулівера були потоки води, що зносили там і машини, і так далі. І до нас прийшли 3,5 тисячі людей. І ми всі просто ходили і молилися на небо, тому що рівно о 7:05, коли почали щось говорити, всі ті, хто підтримав нас, просто хмари розійшлися, і ми почали приймати ще більше і більше людей, які приходили зі своїми стільцями, зі своїми карематами, пледами, у резиновому взутті і у плащах з малими дітьми. І це було в таку погоду. І ми просто такі хвилини для нашої команди, то якраз визиває такі почуття, що говорять, що ви на правильному шляху і ви робите добру справу. Хочете робити ще постійно. Це так, тому що це не просто робити. А як взагалі, якщо порівнювати з іншими країнами, про міжнародний досвід говорити, а на кого слід рівнятися, чи навпаки вже на вас можна рівнятися? Де запозичуєте досвід, можливо? Якщо говорити про міжнародний рівень, то, звичайно, я дуже хотіла сказати, що на нас можна вже рівнятися, але це неправда. І ми досить реалістично на це дивимось. Звичайно, коли ми планували, як саме мають проходити наші концерти, і, в принципі, навіть не концерти, а формат дозвілля, тому що я трошки далі про це розкажу, і то ми думали і там подорожували по Відню, і по Зальцбургу, і у Лондоні, і у Берліні, і в Авіньйоні, дуже багатьох великих містах є такі концерти. Але одні з найкращих, таких найцікавіших, це, перш за все, концерт літні ночі, філармонічні літні ночі у Відні, який збирає понад 100 тисяч чоловік глядачів. Він проходить на величезній площі, і
перш за все, він фінансується абсолютно на 100% міською адміністрацією Відня і являється вже дуже багато років такою національною традицією міста. Ну, дуже тішу, що, в принципі, у нас є такі починання, МЗС, бачите, нам допомогло, і от три опенери вже будуть йти, це дуже круто. Навіть цього року не тільки МЗС нам допомогло, цього року нас підтримала Київська міська адміністрація, і навіть виділили нам кошти певні на це, і допомагають нам також розказувати шляхом залучення там медіа там і залучати більше глядачів. Дуже класний фестиваль проходить у Брегенці, який пишається своєю плавучою сценою. Це так само один з таких моментів, які ми дуже мріємо зробити, можливо, наступного року на День Незалежності. Головне, щоб не через погоду була плавуча сцена. Ні, це у нас вже залишається дуже мало ефірного часу перед тим, як ми будемо перериватися на новини. Хочеться сказати, щоб дуже коротко анонсували найближчий Open Air. Ну, перш за все, те, що я сказала, що це спосіб дозвілля, тому що ви приходите своєю сім'єю, і дуже класна це можливість. Головне, де і коли. Окей. Це перший концерт 14 червня відбудеться у парку Шевченка, другий концерт 20 червня, це концерт симфонічний, відбудеться на майданчику біля музею історії, і третій концерт заключний, один з найкращих, тому що це на День Незалежності, відбудеться також на майданчику біля історії. Марія, дуже дякую вам за анонс. В принципі, ну, на жаль, дійсно час пора передавати колегам за службу новин, а після повернемося. Дуже буду Марія Дідковська, автора проєкту. Дякую. Спасибі.